Відповідною постановою Кабінет міністрів заборонив скеровувати кошти на капітальні ремонти під час воєнного стану. Проте вирішення поточних проблем у місті триває, тому сьогодні на вулиці Чарівній у місті Запоріжжя відбувається ремонт дороги та підготовка під укладання асфальтового покриття. Внутрішньоквартальні дороги ремонтують планово, за необхідністю. Наприклад, тут проїзда у двір майже не існувало. Комунальники зазначають, навіть під час повітряних тривог не можуть залишити свою ділянку. Зараз закладають основу для нової дороги площею 1030 квадратних метрів. Фрезерування старого асфальтобетонного покриття з подальшої заміни, устройство водовідводу, встановлення нових бордюрів та влаштування парковочної зони. Також благоустрій та асфальтування прилеглої території, будівель, домів проживання. Ну, це асфальтобетонна суміш, яка, якщо остине, то вона подальші вкладки не годиться. Війна руйнує, так, проте і відновлювальні роботи не стоять на місці. Майстер Олексій каже, йому вже не звикати до ремонтів. Раніше будував дороги в Маріуполі. Через війну довелося вже двічі евакуйовуватися. Спочатку звідти, потім з пологів. Але свою справу знає і продовжує. Я приїхав звідти, сам з поліг, де постійно вибухи, так що всі до цього привикли. Серед моїх знайомих, процентів 80 міста поліг проживає на даний час в місті Запоріжжя. Зараз у Шевченківському районі заплановані ремонтні роботи на ділянках доріг обсягом 2740 квадратних метрів за 4 адресами. На це виділено близько 5 мільйонів гривень з міського бюджету.